Португалія – країна, у якій красивий, теплий клімат маскує складну економічну ситуацію, і все занадто тісно переплетено, щоб бути випадковістю. Еміграція компенсує слабкий ринок праці, туризм підігріває ціни, а дрібний бізнес не здатен вирватися із пастки низької доданої вартості. Близько 30% молодих португальців живуть за кордоном. Понад 850 тисяч людей, які винесли свою працю, податки і майбутнє за межі країни. Усередині ж залишився ринок із низькими доходами та обмеженими можливостями зростання. Ліссабон перетворився на місто, де житло відірвалося від реальності доходів. Середня квартира коштує понад 19 річних зарплат. Гірше, ніж у глобальних фінансових столицях на кшталт Лондона чи Сан-Франциско. Туристичний капітал і зовнішній попит з'їли доступність для власних громадян. Бізнес-структури занепадають. 96% компаній у Португалії – це мікропідприємства із менш ніж 10 працівниками. Така економіка погано масштабується, майже не інвестує в продуктивність і не створює високих зарплат. Вона виживає, але не розвивається. Сьогодні ми говоримо про Португалію, країну, яка займає 19-те місце по ВВП на душу населення серед країн ЄС із показником у 29 292,2 долара на 2024 рік. Вона поступається середньому значенню по ЄС на 14 тисяч доларів та займає 9-те місце з кінця. І це при тому, що ситуація не була такою завжди. У 1750 році ВВП на душу населення Португалії перевищував французький та іспанський рівні, а Ліссабон був 4-тим за величиною містом Європи. Країна була на вершині континентальної ієрархії із глобальними торговельними маршрутами, колоніальними доходами і статусом імперського центру. Тож, як держава, що стартувала серед європейських лідерів, за кілька століть скотилася до ролі хронічного аутсайдера, який виживає завдяки трансферам, туризму і зовнішній підтримці. І чи не повторюється ця історія знову, але у більш сучасній, інституційно замаскованій формі? Португалія почала виділятись серед інших країн континенту ще на етапі становлення як держави. Португальці завершили територіальне формування кордонів у далекому 1297 році. І з того моменту Португалія практично не змінювалась понад 700 років. Стабільність пояснюється тим, що географічно країна розташована на західному краю континенту, ізольована від решти Європи природними бар'єрами, річками Міньо та Гвадіана, гірськими масивами та Атлантичним океаном. Під керівництвом принца Генріха Мореплавця португальці почали досліджувати африканське узбережжя та вдосконалювати морські технології, легкі каравели та навігаційні інструменти. Це були інвестиції в майбутнє, які окупилися сповна. Португалець Бартоломеу Діаш очолив першу європейську експедицію, що обігнула мис Доброї Надії у 1488 році, відкривши морський шлях до Азії через Атлантичний та Індійський океани. Через 10 років Васко да Гама відкрив морський шлях до Індії, обігнувши Африку. Перший його рейс приніс фантастичну окупність, прибуток у 60 разів більший за вкладений капітал. У країни вийшло встановити прямий контроль над маршрутами із Азії до Європи. Португальці зламали багатовікову монополію венеціанських та мусульманських торговців на торгівлю прянощами, а у 1500 році відкрили Бразилію. Ліссабон перетворився на один із найбагатших портів світу, змагаючись із Венецією та Антверпеном, Бельгія. Але багатство виявилося нестійким. У 1580 році Португалію окупувала Іспанія. Це стало наслідком династичної кризи, коли португальська корона залишалася без законного спадкоємця, а також прямого зіткнення інтересів двох імперій,
які змагалися за контроль над морською торгівлею і колоніями. В епоху, коли держава ототожнювалася з династією, слабкість престолу автоматично відкривала двері для зовнішнього захоплення. Загалом велика кількість воєн і завоювань у тогочасній Європі була системною рисою епохи. Контроль над територіями означав контроль над податками, портами, торговими шляхами та ресурсами. Відсутність сталих міжнародних правил, постійна боротьба за престиж і колоніальні доходи перетворювали війни на інструмент економічної політики. Для Португалії іспанське панування означало втрату автономії у прийнятті рішень, втягування в чужі конфлікти та поступове виснаження економіки. Ресурси спрямовувались на іспанські війни, а її вороги, голландці та англійці, почали послідовно захоплювати португальські колонії. Країна втратила ключові торгові центри в Азії – Малакку, Ормуз, Формозу, а також важливі африканські форпости на Золотому березі, включаючи Ель-Міну. Після відновлення незалежності від іспанського панування у 1640-му країна була надто виснаженою, аж доки у 1693 році португальці не знайшли золото в Бразилії. Наприкінці 17 століття у бразильській провінції Мінас-Жерайс відкрито масштабні родовища золота. Видобуток дорогоцінного металу вибухнув із менш ніж 20 тисяч кілограмів на рік до понад 140 тисяч кілограмів у 1730-х. Понад 80% цього золота потрапляло до Португалії, створюючи безпрецедентні надходження для відносно невеликої європейської нації, і займало понад 70% загального португальського експорту. Реальний ефективний обмінний курс Португалії протягом 18 століття зміцнився приблизно на 30%, що безпосередньо збіглося із періодом пікового видобутку золота. Реальний обмінний курс – це співвідношення цін на товари та послуги всередині країни і за кордоном. Він показує, скільки іноземних товарів можна отримати в обмін на вітчизняні. Тобто, якщо раніше португалець міг обміняти 10 сорочок свого виробництва на 10 англійських, то тепер за 10 своїх він отримає 7 англійських. Після відкриття родовищ португальці справді отримали більше золота, але їх праця стала менш цінною на світовому ринку. Продуктивність ремісників не змінилася. Вони виробляли стільки ж товарів за той самий час. Проте всередині країни різко зросли ціни на оренду, матеріали, зарплати робітників. Португальські виробники змушені були підвищити ціни на свої товари, щоб покривати витрати. Водночас їх конкуренти в Англії чи Франції, які не отримали такого золотого подарунка, зберігали попередні, нижчі ціни. У результаті португальські товари стали занадто дорогими для світового ринку, і покупці почали обирати дешевші іноземні альтернативи. Це призвело до колапсу виробництва. До 1750-х років практично всі португальські фабрики припинили роботу. Натомість річний імпорт з Англії підскочив із 355 тисяч фунтів у період із 1699 по 1702 роки до 1 мільйона 300 тисяч фунтів 1756-60 роки. В сучасному еквіваленті це зростання із 71 до 260 мільйонів євро. При цьому експорт обвалився із піку у 77 мільйонів євро у 1720 році до 51 мільйону євро за сучасними мірками. Тобто стався різкий перекіс балансу. Для економіки того часу це був не просто дефіцит торгівлі, а хронічний відтік ресурсів, який підривав фінанси держави із середини. До 1750-х Португалія мала щорічний дефіцит у 4 мільярди рейсів тогочасної португальської валюти – 320 мільйонів євро у нинішніх цінах. Це складало 3,9% номінального ВВП держави. Для порівняння, у 1720-му дефіцит був 2 мільярди рейсів – 160 мільйонів євро.
Бюджетна діра фактично подвоїлася, перетворившись на системний фінансовий тягар. Дефіцит став джерелом боргів, зовнішньої залежності і втрати економічного маневру. Тож 90% всього експортованого золота йшли безпосередньо на фінансування дефіциту з Англією та Францією. Країна стрімко втрачала промислову основу. Частка населення, зайнятого поза сільським господарством, скоротилася із 46,5% у 1750-му до 33,1% через 100 років. Міста теж почали порожніти. Рівень урбанізації не зростав, а відкотився назад із 17,3% до 16,2% між 1750 та 1800 роками. На цьому тлі Португалія рухалася у протилежному напрямку, ніж Англія того часу, де міста швидко росли і ставали центрами нової індустріальної економіки. Попри схожі стартові умови, Португалія не пішла шляхом індустріалізації, як Англія. Обидві країни мали вихід до моря, потужні торговельні флоти, доступ до колоніальних ринків, капітал від зовнішньої торгівлі та відносно сильні державні інституції для свого часу. Різниця полягала не в наявності ресурсу, а в способі його використання. В Англії капітал послідовно вкладали у виробництво, технології та зростання продуктивності. У Португалії ж приплив колоніального золота зняв потребу в реформах і закріпив рентну модель. Багатство не створювало стимулів працювати і інвестувати, а дозволяло існувати за рахунок контролю над уже налагодженими потоками доходів. У сучасних термінах це був класичний rent-seeking, тобто намагання збагатитися не через створення чогось нового, а через отримання доступу до вже існуючого багатства. Тогочасний португальський король Жуан V витрачав золоті доходи досить марнотратно. Замість індустріалізації ці ресурси пішли переважно на демонстративне споживання, розкіш двору та масштабні релігійні проєкти. Найвідоміший із них – палац-монастир у Мафрі, який став архітектурним символом надлишкового багатства без економічної віддачі. Жуан V увійшов в історію як монарх, який проїв золото імперії. Він посилив королівську владу, скуповував політичний престиж у Європі, фінансував Ватикан і духовенство, але майже не інвестував в освіту, науку чи промисловість. Маючи багато надходжень, корона більше не потребувала парламентського схвалення для фінансування. Тому дійшло навіть до того, що парламент не збирався протягом усього 18 століття. До 1800 року португальський ВВП на душу населення був на 40% нижчим, ніж був би без запасів бразильського золота. Золото, яке дало багато грошей, перетворило Португалію з процвітаючої нації із ВВП на душу населення вищим за Францію та Іспанію в найбіднішу країну Західної Європи до 1850 року. Країна так і не розвинула промислову базу чи людський капітал, необхідні для сталого зростання. Ще в першій половині 18 століття рівень грамотності в Португалії був близьким до найрозвиненіших країн Європи, але ситуація різко змінилася у другій половині 18 століття. До 1773 року менше третини існуючих початкових шкіл мали хоча б одного вчителя. До 1800 року рівень португальської грамотності, вимірюваний відсотком дорослих, які могли написати своє ім'я, значно відставав від інших країн Західної Європи. 19 століття виявилося ще складнішим через війну із Наполеоном. У 1807 році Наполеон наказав почати вторгнення в Португалію, бо та відмовилася приєднатися до континентальної блокади проти Британії, найважливішого торговельного партнера та політичного союзника Ліссабона. Військові дії спустошили сільське господарство, основу португальської економіки. Поля знищені, худоба реквізована, а селяни змушені тікати або служити в арміях.
Між 1820 і 1913 роками португальський ВВП на душу населення впав із 77% до 36% західноєвропейського рівня. Найменше зростання серед усіх країн регіону. Темпи зростання були або нижчими за середні, або близькими до нуля, тоді як інші країни вже входили у фазу індустріального ривка. Саме в такому стані країну успадкував режим Салазара після військового перевороту 1926 року. За 16 років із 1910 до 1926 Португалія пережила 45 змін уряду. Політичні партії постійно воювали між собою за владу. Економічна криза робила будь-яку владу непопулярною за кілька місяців. Жоден уряд не протримувався достатньо довго, щоб втілити серйозні економічні зміни. У 1926 році, після чергового військового перевороту, на посаду міністра фінансів призначили професора економіки із найпрестижнішого в Португалії університету Коїмбре Антоніо Салазара. Він був талановитим теоретиком і активно писав статті з економічної політики. Проте вже за 5 днів після призначення Салазар подав у відставку. Військові не надали йому повного контролю над бюджетними видатками, а він вважав, що без такого повноваження ефективно працювати неможливо. До 1928 року державний борг зростав, країна балансувала на межі банкрутства, і тогочасний президент Португалії переконав Салазара повернутися, але цього разу вже на його умовах. Тож Салазар отримав можливість накладати вето на будь-які державні витрати. Він запровадив радикальне скорочення державних видатків при одночасному підвищенні податків, скоротив зарплати державним службовцям, військовим офіцерам та пенсіонерам, а також видатки міністерств та витрати на колонії. Сума цих скорочень була еквівалентна понад 120 мільйонам доларів США за сьогоднішніми мірками. За 2 роки Салазар ліквідував дефіцит бюджету, повернув країну до золотого стандарту і почав виплачувати зовнішні борги. А у 1932 році став прем'єр-міністром. Він більше піклувався концентрацією багатства, аніж економічними інститутами. Його режим запровадив систему промислового ліцензування, що вимагала попереднього державного дозволу практично для всіх бізнес-активностей. Приватний сектор Португалії належав приблизно 40 родинам, що контролювали економіку через переплетену власність. Ці родини володіли усіма великими комерційними банками, а також займали місця в радах директорів португальських компаній. Дійшло до того, що великі конгломерати CUF, спеціалізація хімія, цемент, металургія, Champalimaud Group, цемент, сталь, гірничо-видобувна промисловість та Espírito Santo Group, найбільший банк країни, мали сукупний оборот, який наближався до 75% ВВП на 1974 рік. CUF взагалі входила до 200 найбільших компаній Європи та була найбільшою на Піренейському півострові. Корпоративістська система створила подвійну економіку. Великі захищені конгломерати і мільйони дрібних фірм існували поряд. Ринки праці були із жорстким державним контролем над зарплатами та умовами праці. В країні не можна було перенести чи побудувати промисловий об'єкт без дозволу уряду. Інвестиції в техніку чи збільшення виробничих потужностей вже існуючих підприємств також потребували урядового схвалення. Були заборонені профспілки, не застосовувалась політика мінімальної заробітної плати. У той самий час по всій Західній Європі правовий статус профспілок був формалізований та закріплений в державних політиках. Попри ці структурні проблеми, із 1950 по 1970 рік країна в середньому мала 5,7% річного зростання ВВП на душу населення. Між 1961 і 1974 ВВП зростав на 6,9% щорічно,
а промислове виробництво розширювалося на 9% на рік. Ключовим чинником цього ривка стала зовнішня інтеграція. Справа в тому, що Португалія приєдналася до плану Маршалла – програми економічної допомоги США країнам Європи після Другої світової війни. Також вступила до Європейської асоціації вільної торгівлі. Ця організація була альтернативним торговельним блоком для тих європейських держав, які не могли або не бажали приєднатись до тодішнього Європейського економічного співтовариства, попередника сучасного ЄС. Спільнота відкрила Португалії доступ до європейських ринків та іноземного капіталу. Частка іноземних інвестицій у капіталоутворенні зросла із менш ніж 6% до 25% за 6 років. Португальський експорт зріс на 52%, а імпорт на 40% протягом 1960-х років. Країна понад 40 років жила під владою Салазара і його наступника Марселу Каетану. Режим спирався на цензуру та політичну поліцію, а суспільне невдоволення наростало. Особливе обурення викликали тривалі колоніальні війни в Анголі, Мозамбіку та Гвінеї-Бісау, на які витрачалось близько половини бюджету країни. Рушійною силою однієї з найнезвичніших і водночас показових революцій у повоєнній Європі став рух Збройних сил – неформальне об'єднання молодших і середніх офіцерів. Вони були обурені військовими реформами, що підривали кар'єрні перспективи кадрових військових. Реформи дозволяли прискорене присвоєння офіцерських звань випускникам цивільних університетів, тоді як офіцери із бойовим досвідом роками воювали в колоніях без підвищення. Отелу Сарайва де Карвальо, лідер руху Збройних сил, розробив план перевороту, а Салгейру Майя, один із головних командирів, безпосередньо керував військами в Лісабоні. Вранці 25 квітня 1974 року військові зайняли столичні об'єкти телебачення, радіо та міністерств. Португальці підтримували повстання, виходили на вулиці, дарували солдатам червоні гвоздики і вставляли їх у стволи гвинтівок. За масштабом насильства це була майже безкровна подія. Проте її наслідки були настільки радикальними, що режим, який існував понад 40 років, зник за один день. Португалія швидко відмовилася від колоніальних війн, визнала незалежність африканських територій і почала демонтаж авторитарної системи. Водночас перші роки після революції супроводжувалися політичною нестабільністю, економічними потрясіннями, хвилею націоналізацій і боротьбою між різними ідеологічними таборами. Після революції влада перейшла до руху Збройних сил, який створив тимчасовий уряд. Точилася політична боротьба між комуністами, соціалістами і консервативними силами. У результаті до влади прийшов соціалістичний партієць Маріо Суареш. Він очолював партію соціалістів Португалії, яка отримала найбільшу кількість голосів та місць у парламенті, чим здобула право сформувати уряд. І хоча революція Гвоздик завершила диктатуру, вона запустила швидке економічне падіння через радикальну марксистську політику. Між березнем 1975 та липнем 1976 року провели націоналізацію 244 приватних підприємств. Майже весь португальський капітал у банківській справі, страхування, нафтохімії, добривах, тютюні, цементі та деревній масі пішов до держави. У 1978 році від 15 до 24% ВВП потрапило до державного бізнес-сектору. Далі послідували великі промислові консолідації. 15 банків зменшилися до 9, а 5 найбільших хімічних фірм злилися в одну. Те ж саме відбулося із нафтовими та електроенергетичними підприємствами. Ключові активи згаданого вище найбільшого конгломерату CUF також були націоналізовані. Сільськогосподарська колективізація виявилася такою ж радикальною. До 1974 року в цьому секторі переважала приватна власність.
Після революції ж розпочалася аграрна реформа. Великі маєтки звільнені, передані сільським працівникам і перетворені на колективні господарства або кооперативи. До 1977 року 540 колективних ферм працювали на 1 мільйоні 140 тисячах гектарах. Ці колективи були переповнені персоналом, нездатним модернізувати сільське господарство. Сталеливарна, нафтопереробна, хімічна, цементна, целюлозопапірова, скляна та деякі інші галузі аналогічно перейшли до держави. У результаті близько 12% португальської промислової продукції вироблялось 19 державними корпораціями, більшість із яких мали фактичну монополію у своїх секторах діяльності. Інфляція в середньому становила 21,4% щорічно, досягаючи піку майже 30% у 1984-му. Водночас фінансовий та людський капітали масово текли за кордон. Опитування 1976-77 років виявило, що 52% професійних менеджерів емігрували, причому більші фірми втратили понад 50% менеджерів. Ситуацію ускладнили понад 500 000 португальських біженців, які повернулися із новопроголошених незалежних африканських колоній. Сума виділених із бюджету субсидій для цих біженців оцінювалася у близько 11% від загальних державних витрат. Загалом збільшення чисельності цивільного населення із 1974 по 1976 рік склало до 900 тисяч осіб, 10% від загальної чисельності населення у 1973 році. Спадщина революції включала масове домінування державного сектору та жорсткі трудові норми. Трудове законодавство після 1974 року максимально захищало зайнятих, але майже не враховувало інтереси продуктивності чи створення нових робочих місць. Звільнення працівників було складним, дорогим і юридично ризикованим. У результаті сформувався подвійний ринок праці. Ті, хто вже мав роботу, отримували майже повну захищеність, тоді як молодь і нові працівники опинялися на периферії, у тимчасовій зайнятості, без кар'єрних перспектив і з високим рівнем безробіття, який після прибуття біженців зріс із понад 2% у 1974 році до понад 7,5% у 1978 році. Саме з такою моделлю, роздутою ролью держави, негнучким ринком праці і обмеженими стимулами для приватних інвестицій, Португалія входила до Європейського Союзу. Формально країна інтегрувалася у спільний ринок, але внутрішні інституційні обмеження серйозно стримували її здатність скористатися цими можливостями. Вступ до Європейського Союзу у 1986 році відкрив для Португалії доступ не лише до спільного ринку, а й до постійного фінансового підживлення із боку Союзу. За наступні 35 років країна отримала близько 160 мільярдів євро у вигляді європейських трансферів. Це були переважно гранти на інфраструктуру, регіональний розвиток, освіту, сільське господарство та модернізацію економіки. Щоб відчути масштаб, ця сума дорівнює приблизно половині всього ВВП Португалії сьогодні. А якщо розкласти її в часі, то виходить, що понад 3 десятиліття економіка щороку отримувала додатково близько 2,5% ВВП. У багатьох країнах такий імпульс уже сам по собі вважається сильним стимулом зростання. Але парадокс в тому, що темпи економічного зростання після вступу до ЄС скоротилися вдвічі попри безпрецедентну допомогу. Європейська інтеграція не дала Португалії автоматичного прискорення розвитку. До вступу в ЄС країна зростала швидше, хоча у порівнянні з іншими країнами темпи незначні. У довоєнні та пізні авторитарні десятиліття, а також у період відкриття економіки, середнє зростання ВВП трималося на рівні близько 3,9%.
Це був етап наздоганяючого розвитку, індустріалізація, урбанізація, приплив інвестицій, розширення виробництва. Після вступу до Євросоюзу траєкторія змінилася. Уже на початку 1990-х середні темпи зростання впали майже вдвічі, до близько 1,7%. У другій половині десятиліття економіка ненадовго пожвавилася і вийшла на 2,8%. Але цей імпульс швидко вичерпався. З початку 2000-х країна увійшла в період, який часто називають втраченим десятиліттям. Зростання коливалося біля нуля і в середньому не дотягувало навіть до 1%. У 2007-му The Economist назвав Португалію новим хворим чоловіком Європи. Економічне уповільнення Португалії стало результатом катастрофічного провалу загальної факторної продуктивності, показника того, наскільки ефективно використовуються ресурси для створення товарів або послуг. Чим більше продукції вироблено при тих самих або менших витратах, тим вища факторна продуктивність. До 1986 року португальські компанії щороку виробляли все більше за ту саму кількість ресурсів. Після вступу до ЄС цей показник став негативним та опустився у середньому до мінус 1,85% щорічно у період із 2000 по 2007 рік. Найгірші показники були у нерухомості – мінус 4,44% щорічно, у торгівлі – мінус 2,96%, та будівництві – мінус 2,46%. Натомість виробництво падало в середньому на 81% щорічно, тоді як у решті єврозони воно зростало на 0,92% щорічно. До того ж, продуктивність праці, тобто скільки товарів чи послуг створює один працівник за певний час, на 35% нижча середнього по ЄС. Така ж ситуація, до речі, з Болгарією та Грецією. Португалія також займає 14-те місце із 19 країн єврозони за основним капіталом на працівника станом на 2021 рік. Тобто, наскільки добре озброєний в лапках середньостатистичний працівник для виконання своєї роботи. Виходить, що португальський працівник має у своєму розпорядженні значно менше сучасного обладнання, технологій чи інфраструктури порівняно із колегами в Німеччині, Франції чи Іспанії. Навіть зараз у бізнес-секторі Португалії домінують непродуктивні мікропідприємства. 96% компаній мають менше 10 працівників, тоді як лише 0,1% є великими фірмами із понад 250 працівниками. Про непродуктивність малих фірм каже той факт, що половина з них існує більше 10 років, але залишається малим бізнесом. Це вказує на фундаментальні бар'єри для зростання. Головна проблема полягала в тому, що гроші від Євросоюзу здебільшого пішли на споживання. Після вступу державні витрати досягли майже половини всієї економіки країни. У 2010 році частина державних витрат сягнула історичного максимуму – майже 52% ВВП. Левова частка цих коштів йшла на пенсії та соціальні виплати, а також на зарплати розбухлого державного апарату. Соціальний вибух поглинав близько 20% ВВП, із яких лише пенсії становили 9,6% ВВП. Зарплати державним службовцям обходилися у понад 12% ВВП. Решта розподілялася між охороною здоров'я – 10%, освітою – приблизно 5,5% та обслуговуванням державного боргу – 3% ВВП. Разом із цим різко зросло і податкове навантаження. На початку 2000-х воно становило близько 31% ВВП. Основний тягар припадав на ПДВ та прибутковий податок із фізичних осіб. До 2018 року, якщо враховувати повне податкове навантаження разом із соціальними внесками, піднялося воно вже до 34,9% ВВП.
До 2022 року показник зріс іще більше до 36,4% ВВП. Фактично, держава почала розширюватися швидше, ніж сама економіка. Податки за кілька десятиліть збільшилися, забираючи дедалі більшу частку доходів у громадян і бізнесу. Водночас ці ресурси переважно спрямовувалися не на стимулювання продуктивності, а на утримання роздутого державного апарату, соціальні виплати та зарплати чиновникам. Кількість державних службовців невпинно зростала. Якщо у 1988 році держава утримувала 485 368 чиновників, то до 2005 року їх кількість сягнула 747 880 осіб. Це зростання на 54% порівняно із 1988 роком. У 2005 році кількість державних службовців на 1000 жителів у Португалії була вищою за середній показник по Європейському Союзу. Загальні інвестиції обвалилися із 35% ВВП у 1974 році до лише 19% у 2020. Гроші надходили, але йшли на споживання, а не на створення продуктивного потенціалу. Але і це ще не все. Між 2010 і 2014 роками 41% португальських фірм платили більше відсотків за кредитами, ніж генерували грошового потоку. Тобто майже половина бізнесу працювала у збиток, виживаючи лише завдяки новим позикам. При цьому 20% компаній платили більше відсотків, ніж заробляли кожен рік. Виходить, що п'ята частина економіки перетворилася на умовно мертву зону, яка існує, поглинаючи капітал без жодної віддачі. Це сталося через те, що португальські банки після кризи 2010 року були недокапіталізованими і приховували збитки за проблемними кредитами. Замість припинення фінансування збиткових компаній, банки продовжували видавати їм нові кредити, щоб ті могли сплачувати відсотки за старими позиками. Це дозволяло не визнавати втрати та підтримувати ілюзію здорового балансу. Регулятори фактично дозволяли таку практику, побоюючись, що масові банкрутства призведуть до ще більших економічних проблем. Якщо подивитись на інші країни в схожій ситуації, наприклад, на далеку та холодну Ірландію, вона також отримувала подібні трансфери від ЄС – 3% ВНП щорічно із 1989 по 1999 роки. Але зараз країна є одним із найбагатших членів ЄС. Обидві країни вступили до Європейського Союзу як периферійні, аграрні економіки із подібними рівнями доходів. Стратегія Ірландії зосереджується на створенні сприятливих умов для прямих іноземних інвестицій. Щоб стимулювати іноземні компанії приходити до країни, Ірландія поступово знижувала ставку корпоративного податку із 50% до 12,5% у 2003 році. Португалія пішла протилежним шляхом. Замість податкових пільг для бізнесу країна різко збільшила державні витрати. Це залишало значно менше ресурсів для залучення приватного капіталу. До того ж, Ірландія масово інвестувала в університети, готуючи англомовних спеціалістів для технологічних компаній. У 1975 році середній ірландець навчався 8,9 років. У тому ж році середній португалець навчався трохи більше 4 років. Країна не могла наздогнати Ірландію у сфері освіти аж до 1995 року. У результаті, після вступу до ЄС, Ірландія перетворилася на технологічний хаб Європи із високопродуктивною економікою, тоді як Португалія впала у втрачене десятиліття 2000-х років із найнижчими темпами зростання на континенті. Португалія має структурну залежність – туризм. Його активний розвиток почався ще у 2000-х роках, і з часом галузь розрослася до критичних масштабів.
Сьогодні туризм генерує понад 21,5% ВВП. За аналогією, як для окремих близькосхідних держав нафта стала домінуючим джерелом доходів, так для Португалії туризм зараз це як нафтовидобуток для умовного Катару. Сектор підтримує 1 мільйон 200 тисяч робочих місць, майже 23% загальної зайнятості. Хоча велика кількість туристів генерують значні доходи, вони є короткостроковими і повільно душать економічне зростання країни. Навіть міністр фінансів Португалії визнав у листопаді 2024 року, що країна має зменшити важливість туризму, аргументуючи це тим, що єдиний спосіб зростати – це з інноваціями, послугами та високими технологіями. Туризм спровокував безпрецедентну кризу доступності житла. По-перше, короткострокові оренди через платформи на кшталт Airbnb масово вилучили житло із довгострокового ринку. Власники зрозуміли, що здавати туристам на тиждень вигідніше, ніж місцевим на рік. Кількість оголошень Airbnb у Лісабоні різко зросла після 2014 року. У 2018 році було 15 700 активних оголошень, тоді як у 2014-му таких оголошень налічувалося лише 2000. Це різко скоротило пропозицію житла для постійного проживання. По-друге, програма «Золотої візи» дозволила іноземцям отримати вид на проживання за інвестиції в нерухомість, що спричинило масовий приплив покупців з-за кордону, особливо у сегмент дорогого житла. Із 2012 по 2023 рік іноземці інвестували 6,48 мільярда євро в португальську нерухомість через програму «Золотої візи», що становило понад 90% усіх інвестицій за програмою. Іноземці скуповували квартири в Лісабоні та Порту, штучно роздуваючи ціни. По-третє, будівництво нового житла катастрофічно відставало від попиту. На кожні 10 проданих квартир будувалася лише одна нова між 2018 і 2022 роками. Головною причиною стала регуляторна неефективність. Затримки у видачі ліцензій на будівництво досягають 3 років, що разом із складними правилами зонування та збереження історичної спадщини перешкоджає збільшенню пропозиції житла. Ну а далі все за класичним принципом. Коли попит зростає, а пропозиція падає, ціни підіймаються. Вартість житла більш ніж подвоїлася між 2015 і 2024 роками. Медіанна вартість квадратного метру підскочила із 763 євро в липні 2014 до 1736 євро в жовтні 2024. Зростання на 127%. Ціни оренди зросли ще більше – на 20,5% лише за 2023 рік. Це найвищі темпи зростання з 1994 року. Отже, оренда подорожчала майже на чверть, тоді як зарплати зростають в середньому на кілька відсотків на рік. Для звичайних португальців житло стало просто недоступним. Молоді сім'ї не можуть ані купити, ані орендувати, змушені жити з батьками або емігрувати. Житло зараз коштує майже у 12 разів більше за річний дохід домогосподарства. У Лісабоні воно досягає 19 річних доходів, роблячи його менш доступним, ніж у Сан-Франциско чи Лондоні. Зараз Португалія має найгіршу доступність житла серед усіх країн Організації економічного співробітництва. Щомісячні іпотечні платежі вимагають 133% щомісячної зарплати в Лісабоні та понад 50% у всіх великих містах. До всіх економічних обмежень додається ще один довгостроковий фактор тиску – демографія. У 2023 році в Португалії було зареєстровано 85 699 народжень проти 118 295 смертей.
Природний приріст став від'ємним ще у 2009 році і відтоді так і не відновився. У межах ЄС гірші показники мають лише Італія, Іспанія та Греція. Ситуацію ускладнює і те, що середній вік народження першої дитини зріс до 31,6 років, скорочуючи демографічне вікно. Паралельно країна втрачає молодь через масштабну еміграцію. Близько 30% португальців віком від 15 до 39 років постійно проживають за кордоном, а загальна діаспора перевищує 2,3 мільйона осіб. І з початку 2000-х щороку країну залишають в середньому понад 75 тисяч людей, а пік припав на 2013, коли емігрували близько 120 тисяч. Повернення мінімальне. У 2011-2021 роках назад приїхав лише кожен сьомий, тоді як 61% емігрантів взагалі не планують повертатися. Попри дефіцит робочої сили, молодіжне безробіття залишається високим. Серед вікової групи 16-24 воно коливається в межах від 19,5% до 21,5%, що приблизно на 7,3% пункту вище, ніж середній показник по Європейському Союзу. У сукупності це формує демографічну пастку. Країна старіє, молодь виїжджає, а внутрішній ринок праці не стає достатньо привабливим, щоб переламати цей тренд. Все це через жорсткий захист зайнятості та зарегульоване трудове законодавство. Португальський трудовий кодекс є одним із найжорсткіших у розвинутому світі. Це можна виміряти по індексу Світового банку Rigidity of Employment Index – індекс жорсткості зайнятості, який показує, наскільки складно компаніям наймати і звільняти працівників. Індекс розраховується як середнє значення трьох компонентів – складність найму нових працівників, жорсткість регулювання робочих годин та складність звільнення. У 2008 році Португалія отримала 43 бали зі 100 можливих. Це майже вдвічі вище за середній показник для країн Організації економічного співробітництва, який становив 26 балів. Роботодавець міг звільнити працівника лише після письмового повідомлення із детальним обґрунтуванням та надання працівнику права на письмову відповідь і збір доказів. Строки повідомлення варіювалися від 15 до 75 днів. Виплати при звільненні також були досить великими. До листопада 2011 року працівник отримував повний місячний оклад за кожен рік роботи. Для стажу 20 років це означало 20 місяців зарплати. У результаті фірми не могли легко наймати чи звільняти працівників, тому вони покладалися на тимчасові контракти. Та й португальські зарплати залишаються далеко нижче європейських стандартів, роблячи еміграцію економічно раціональною. Середня річна зарплата до вирахування податків понад 24 800 євро, проти середньої по ЄС 41 тисяча євро. Нижчу зарплату мають здебільшого колишні комуністичні країни, що приєдналися до ЄС після 2004-го. До того ж, португальський державний борг залишається досить високим. Співвідношення боргу до ВВП становить 89,7% станом на 2025 рік, знизившись із 96,9% у 2023. Але це все ще близько до кризового рівня. Для порівняння, середній рівень боргу в ЄС становить 80,7% на кінець 24-го, що нижче за показник Португалії. Серед південноєвропейських країн гірші показники у Греції, Італії та Іспанії. Загальна картина із демографією виглядає тривожною. За рівня фертильності 1,44 частки населення 65 плюс років на рівні 21-24% і молодіжної еміграції близько 30%, система поступово втрачає баланс. Робітників стає замало, щоб утримувати зростаючу кількість пенсіонерів. Старіння прискорюється і статистично. Медіанний вік зріс із
33,9 року у 90-му до 44,8 року у 2019-му. Це вже не демографічний тренд, а структурний зсув. З таким набором проблем, залежністю від трансферів і туризму, демографічним стисканням, стійкий економічний успіх мав би виглядати майже неможливим. І все ж він стався. У грудні 2025-го The Economist назвав Португалію найкращою економікою року серед 36 розвинених країн. ВВП зріс на 2,4%, інфляція залишалася низькою, а фондовий ринок додав понад 20%. Після десятиліть повільного зростання і стагнації це звучить майже як економічне диво. Парадокс у тому, що цей результат з'явився не попри проблеми, а в їхній тіні. Головна причина у тому, що Португалія вже третій рік тримає профіцит бюджету на рівні приблизно 1% ВВП. За майже 50 років демократичної історії це відбувається лише вдруге. У країни нарешті вийшло приборкати свої безконтрольні видатки. До того ж, ЄС виділив Португалії нові субсидії. Але на відміну від попередніх раундів, цього разу гроші йдуть не на звичайне споживання. Вони спрямовуються на інфраструктуру, розвиток цифрових технологій та підвищення кваліфікації робочої сили. Тобто саме на те, чого країні бракувало десятиліттями. Історія Португалії показує, що ресурси самі по собі не гарантують процвітання. Насправді важливо, як саме їх використовують. Країна двічі отримувала масові надходження. Спочатку бразильське золото, потім мільярди трансфертів від ЄС, і обидва рази витрачала їх на споживання замість інвестицій у розвиток. Проте головний виклик залишається у вирішенні демографічної кризи, а вона безпосередньо пов'язана з продуктивністю економіки. Поки португальські компанії виробляють на третину менше за європейського працівника, зарплати так і залишаться низькими, а молодь продовжуватиме їхати. Рішення не в субсидіях чи соціальних програмах. Воно у створенні умов для високопродуктивного бізнесу. Це означає зменшення бюрократичних бар'єрів для інвестицій, спрощення трудового законодавства та масштабні інвестиції в технічну освіту. Житлова криза, яка робить народження дітей економічно нераціональним, також потребує не контролю цін, а дерегуляції будівництва та хоча б часткового скасування обмежень на забудову. Ця проблема має пряму паралель з Україною. Ми маємо схожу демографічну структуру, низьку народжуваність, старіння населення та масову еміграцію. За останні 10 років народжуваність в Україні знизилася у 2,2 рази. За перше півріччя 25-го зафіксували 86 795 народжень та 249 тисяч і 2 смерті. Тобто на кожного новонародженого зараз припадає майже 3 смерті. Все ускладнюється тим, що за останні 20 років український медіанний вік зріс із 37,7 до 41,8 років. Це означає, що половина населення України молодша за цей вік, а половина старша. До того ж, за даними Національного банку України, станом на кінець 25-го року кількість українців за кордоном сягає 25 мільйонів, із яких 7,5 мільйона виїхали після початку повномасштабної війни. Але навіть до війни населення України скорочувалося в середньому більш ніж на 300 тисяч осіб щорічно. Така демографічна ситуація може призвести до проблем з пенсійною системою України, яка прямо залежить від кількості молодих людей на ринку праці. І щоб вона була фінансово стабільна, кількість молодих людей має бути значно більша, ніж пенсіонерів. Демографічна криза також прямо пов'язана зі скороченням робочої сили. За даними Європейської бізнес-асоціації, 95% українського бізнесу вже відчувають дефіцит кадрів, причому 74% з них визнали це значною проблемою. І якщо Португалія втратила частину свого населення через неконкурентні зарплати в мирний час,
то Україна ризикує втратити іще більше після війни, якщо не створить умови для продуктивної економіки. Португальський досвід показує, що ні субсидії ЄС, ні соціальні програми не зупиняють імміграцію. Її зупиняють тільки конкурентні зарплати, а вони з'являються лише у високопродуктивній економіці. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи зможе Португалія змінити свій розвиток, чи це лише добре замаскована тимчасова вдача на тлі глибоких структурних проблем. Це відео було створено завдяки підтримці Atlas Network. Думка авторів відео не обов'язково має збігатися із Atlas Network. Друзі, у нас є амбітна мета – досягнути 200 тисяч підписників на каналі до кінця 2026 року. Ви можете тривалий час нас дивитися і навіть не підозрювати, що не підписалися. Підпишіться на наш канал і розкажіть про нього родичам та друзям. А також поставте вподобайку і залиште коментар під цим відео. Ми дякуємо усім жертводавцям, патронам та спонсорам на Ютубі. Кожна ваша гривня наближає в Україні економічне процвітання та добробут, адже ми не просто робимо відео, а просвіщаємо виборців, які обиратимуть справжніх реформаторів. Допоможіть нам у цьому. Посилання про підтримку ціни держави в описі.